Рівне знову прощається зі своїми найкращими синами. Містяни схилили голови у скорботі за 30-річним Дмитром Дзюбишиним. Старший лейтенант, командир мінометної батареї, загинув у бою з російськими загарбниками неподалік Золотого, що на Луганщині. Найтяжче втрату рідного сина перенесла матір Дмитра. Чи не щодня? Фактично він розпочинав і завершував день словами через смс-повідомлення для мами, що «Мамочку, я вас люблю». У них була активна така... Активний діалог, але о 10:40 29 травня він зупинився. Ще з дитинства Дмитро мріяв бути військовим, і попри те, що після школи хлопець здобув дві вищі освіти, вирішив присвятити себе військовій службі. У 2016 році він вперше відправився у зону АТО захищати східні кордони країни. Якось була зустріч у нас випускників, вже минуло 10 років після школи. Ми зустрілися. І кожен розказував про своє життя. І коли черга дійшла до Діми, Діма каже, я прийшов за то. Не скажу, що ми здивувалися, тому що це вибір кожного, але він говорив це з такою відданістю, з такою гордістю, і ми були горді за нього. На прощання з героєм прийшли ті, хто пам'ятає Дмитра спокійним та зосередженим на навчанні учнем. Директорка Рівненської гуманітарної гімназії Зоя Макарчук ледь стримує сльози, згадуючи свого вихованця. Надзвичайно боляче, що війна забирає молодих, які ще не встигли фактично створити родини, реалізуватися в житті до кінця. Але тим не менш, на такий невеликий вік вони дуже величні. Тому що вони не пошкодували свого життя задля нашої країни. З початком повномасштабного вторгнення, набравшись досвіду у зоні АТО, Дмитро Дзюбишин продовжив проганяти окупантів з української землі. Однак фатальною для бійця стала остання неділя травня. Останній бій супроводжувався масованим артобстрілом з боку рашистів. Сьогодні кожен воїн розуміє чітко, що він ходить на вістрі меча, але він ходить разом з Богом, і він це добре знає. І тому йому не страшно вступати в бій. Рідні розповіли, що Дмитро мріяв одружитися, мати двох синів та двох доньок, а ще побудувати великий будинок, щоб жити там разом великою сім'єю. Однак герою судилося поповнити лави Небесного війська. Поховали Дмитра Дзюбишина на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.